Привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі, якщо ви дивитеся його перший раз. А якщо не перший раз, прошу, будь ласка, поставити лайк цьому відео, якщо ви завжди зі мною. Сьогодні я хотів би поговорити про Ізраїль, так як я дивлюся в статистиці, що тема про Ізраїль найбільше набирає переглядів. І хотів би розповісти вам, яка зараз ситуація на даний момент там. Тобто в мене там проживає товариш уже понад 3 роки, і це тільки один з товаришів, так? І він спілкується часто з українцями, які туди зараз приїжджають, які вже там працюють стільки ж часу, скільки і він, і які там зміни взагалі відбулися в законодавстві, так? Якими способами туди можна поїхати, яка мінімалка зараз там. Ну, насамперед, яка там мінімалка? Там зараз 28 шекелів із копійками, так? Тобто це досить непогано, якщо порівнювати з польським злотим. Це виходить 28 злотих плюс-мінус, так, декілька грош за годину, яку пропрацюєте ви в Ізраїлі. Ну, наскільки ви знаєте, що є два способи, легальний і нелегальний, так як і скрізь. Якщо легальним їхати, то туди не всі поїдуть, а лише ті люди, які займаються так в загальному будівельною сферою, так. І також там потрібно буде здавати різні екзамени, так, щоб туди поїхати. І плюс до того ще може бути доглядальницями, як за похилими людьми. Тобто доглядальниці за похилими людьми. Знову ж таки, відмінність між нелегальною і легальною роботою. Не на легальній роботі вам можуть не заплатити, або ж якщо заплатять, то заплатять більше, якщо ви поїдете по контракту легально. Тобто, коли вже відкриєте візу, підпишете контракт, відкриєте візу і поїдете на роботу. Чому так? Наприклад, якщо порівнюючи будівельну сферу, так, різноробочий в більшості випадків зараз в Ізраїлі має 400 шекелів за день. Ну, це переважно 10 робочих годин. По контракту ви підписуєте, що ви в місяць будете заробляти 7-7,5 тисяч шекелів. Тобто, відчуваєте різницю? Якщо рахуємо 25 робочих днів на місяць, ви отримуєте по 400 шекелів, то у вас виходить 10 тисяч. Ну, нехай ми віднімемо житло і харчування, то ви отримуєте точно 8 тисяч шекелів. Це ви будете харчуватися і курити, і пити ще горілкою, або ж, що ви любите відпочивати там, наприклад, і ви будете отримувати 8 тисяч. А якщо ви по контракту їдете, 7 тисяч, 7,5 на руки, і мінус харчування, можливо, частково комунальні послуги. Цього ніхто не знає. Ну і, звичайно, якщо ви хотітимете собі поїхати відпочити, то ви мусите домовлятися уже там з працедавцем, тому що у вас все це в контракту підписано, і його не цікавить, куди ви хочете поїхати. А на нелегальній роботі ви можете її в будь-який момент змінити, де платять більше, наприклад, 420-450 шекелів. Ну і, звичайно, так само доглядальниці. Там та ж сама ситуація. Правда, що можна і легально, і нелегально знайти однакову суму, але якщо шукати, згодом так мову підучити або ще щось, можна щось краще знайти. І для всіх тих, хто планує їхати в Ізраїль, я хочу відразу сказати, що на місяць, на 3, на 4, на 5, на 6 туди немає сенсу їхати. Навіть я в більшості рекомендую, що не менше як на рік туди потрібно їхати. Тому що, навіть якщо ви поїдете по контракту, ви пройдете кордон, так, ви можете поїхати десь на іншу роботу. Так? Ну, потім з виїздом ви будете мати проблеми, чому не працювали в того роботодавця, до якого поїхали. Тому якщо ви робите легальну візу, якщо вам вдасться знайти контракт, так, і відкрити візу, то краще працювати в тої людини, з якою ви домовились. Так ви повністю забезпечені. Плюс один раз в півроку ви можете повернутися додому. Ось, таким чином. І ви вже відчуваєте різницю, так? На рахунок біженства. Колись давали біженство. Але зараз Ізраїль визнав, що Україна є безпечною країною, і вони перестали давати українцям біженство. Дуже багато є іноземців з інших країн, і вони мені пишуть в коментарях під відео деколи і нецензурною лексикою про те, що я не зрозуміло щось розповідаю. Я розповідаю для українців більшості, а кому потрібно, той мене зрозуміє. Так, субтітри поки що я не маю часу писати. Викладаю відео, коли можу. Все для вас. Так, дзвоню, дізнаюся. Тому прошу поставити лайк, якщо ви дуже вдячні за цю інформацію. І щодо того, чи можна там легально працювати і взагалі знайти роботу. Звісно, що ж можна. В будь-якій країні можна знайти нелегальну роботу і працювати там. Все залежить від того, чи потягнете ви це, тому що вам потрібно мати якийсь запас російської мови, це точно. Ну, 28% населення російською розмовляє.
А найкраще це ще й іврит підучувати. В процесі можна його робити, навіть якщо вам кілька раз вас кілька раз там кинуть за 3-4 місяці перше. Це не страшно. Головне, щоб у вас був запас грошей. Потім ви ці гроші відіб'єте. Все-таки мінімалка 28 шекелів. Житло ви собі за $200, за 300 койко місце знайдете. Харчуватися, я також думаю, на 100-150 доларів вистачить. Ну, мінус, якщо ви курите, п'єте горілку, подорожувати дуже сильно любите. У вас один день в шабат є. Якщо ви знайдете, наприклад, в гастрономії роботу, то ви ще й будете в шабат працювати, тобто в суботу, то немає різниці, так? На будові це хіба що всередині, і то рідко хто здає, тому що сусіди можуть пожалітися, і з вами просто приїде поліція. Ось, а взагалі там нелегальних працівників стільки, що вони їх не можуть проконтролювати. І навіть тих біженців, які приїхали туди і не повиїжджали ще, вони не приїжджають вже відмічатися, тому що їм жалко потратити 100 злотих, так? 100 шекелів, перепрошую, так? Їм важко потратити ці гроші і приїхати відмітитись. Тому їхні візи вже також прострочені, і вони просто там нелегально проживають. Навіть мій колега казав, що він товариш, так? Зустрів такого там співробітника, який уже понад 5 років проживає з Грузії, понад 5 років проживає в Ізраїлі. Він же знайшов собі там дружину, в нього родилася донька, вони всі обидвоє офіційно, а він ще й досі неофіційно працює. Тому, друзі, скрізь можна заробити. Головне не боятися їхати, пробувати. Заробітки скрізь вітаються, так? І платити готовий кожен за вашу роботу. Якщо ви нормально проробите, вам нормально заплатять. Щодо оцінки, хто вас кине, хто ні, то тут тільки треба пробувати методом втику. Якщо попали в точку, супер. Якщо ні, шукайте далі, не переживайте, не жалійтеся нікому, тому що жаль нічого вам не дасть. І знову пробуєте. І навіть якщо ви не пройдете кордон в Бенгуріоні, в Тель-Авіві, так, нічого страшного, ви втратите порядка 200-300 цих доларів, так, 200-300 доларів. Тобто це білети в одну сторону і в другу сторону. Посередникам платити я не раджу. Раджу просто їхати, шукати це все. Є дошки оголошень на російській мові в Ізраїлі, де можна знайти роботу. Це не є проблемою. Плюс ви заїжджаєте в Тель-Авіві цьому самому, пройдетеся по вулицях один день, витратите так на готель чи що там. Це вас винесе теж десь 40-50 доларів. Можна знайти дешевше. Хостели, наприклад. І знайдете собі роботу, тому що дуже багато оголошень на російській мові. Тому що там, ви знаєте, репатріанти є з різних країн. З України, з Білорусі, з Росії і так далі, і так далі. З російськомовних країн. Так що проблеми з вас взагалі не виникне з цим. А зараз я вам дякую за перегляд. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, прошу їх писати в коментарях під цим відео. Також не забудьте підписуватись на мій канал, ставити лайки і побачимось. До зустрічі!